Привіт, друзі! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Три опозиційні партії у Туреччині вимагають зняти з президентських виборів кандидатуру чинного глави держави Раджа Патаїпа Ердогана. Звернення до Вищої виборчої комісії країни направили хороша партія партія демократії та прориву, а також партія вітчизни. Опозиція підтримує головного опонента Ердогана Кемеля Келичдароглу. Повідомляє Радіо Свобода. На думку авторів, звернення до виборчого висування чинного президента суперечить Конституції Туреччини, оскільки його поточний Термін другий Анкара стверджує, що після конституційного референдуму 2017 року президентські терміни Ердогана обнулилися. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там, а ми продовжуємо. Вибори президента Туреччини відбудуться 14 травня. Їх не стали переносити, незважаючи на недавній землетрус, жертвами якого стали понад 50 тисяч людей. Килич Дароглу та чинний президент Ардоган фаворити передвиборчих перегонів у їхніх кампаніях переважає тема землетрусу. Головна претензія опозиції до президента Ардогана погана підготовка влади до подолання наслідків руйнівних підземних поштовхів. Вхів та недоліків у наданні допомоги постраждалим. Нещодавні опитування показують, що кандидат від опозиції може набрати більше голосів, ніж чинний президент. При цьому деякі соціологи припускають, що зрештою відсоток голосів може бути схожим. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.